Вітаю! Передача «Маю право» до вашої уваги. Запроваджена 2013 року система безоплатної вторинної правової допомоги в Україні продовжує розвиватися. Наразі команда БВПД працює над покращенням якості надання послуг. Про нагальні проблеми та шляхи їх подолання – дивіться далі. Система безоплатної вторинної правової допомоги в Україні розвивається стрімкими темпами. Запроваджена 2013 року, наразі неабияк затребувана. Щоправда, скористатися послугами безкоштовного захисника можуть лише соціально незахищені громадяни. Втім, коло цих осіб стає дедалі ширшим. Лише у Вінницькій області 2016 року до центрів та бюро надання БВПД надійшло 20 822 звернення. Оплату за надані послуги адвокати отримують з державного бюджету. Втім, в обрахунках, кажуть правники, чимало недоліків. Досудове слідство, саме більше там і клопотання треба, і запобіжні заходи, і арешт майна. Вилучають, наприклад, транспортні засоби, майно вилучають. Адвокат повинен підготувати те чи інше клопотання. Там йде дуже багато часу на це все. А, опять же, показник оплати, 300 гривень, 440 гривень, 500 гривень. Саме найнижча оплата адвоката, я ж кажу, досудове слідство. Разом з тим, адвокати Вінниччини відповідально ставляться до виконання своїх обов'язків. Незважаючи на проблеми, захисники прибувають до клієнтів вчасно. Втім, загальна картина в Україні дещо інша. В інших областях не настільки все добре. Чому? Тому що кількість відмов адвокатів від виїзду по резонансних справах, в першу чергу. Кількість відмов адвокатів і такого плану, що от я не хочу їхати сьогодні вночі, я поїду вранці. У нас є області в Україні, це до вас не стосується ніяким чином, де адвокати з 1 по 10 січня зовсім не виїжджають на затримання. Такі факти не залишилися поза увагою європейських партнерів. І наразі стоїть питання запровадження змін в українській моделі безоплатної вторинної правової допомоги. Минулого року був доклад у ВКБ ООН, є доклад ОБСЄ, де вони пишуть, у вас в країні адвокати безоплатні не надають якісної правової допомоги затриманим. І на це звертають увагу міжнародні організації. І у зв'язку з цим минулого року виникла така ідея залучити адвокатів, які побажають цього, працювати за контрактом тільки з тільки з центром безоплатної правової допомоги, не маючи при цьому платних клієнтів. І при цьому ця спільнота, яка буде працювати з центром, на неї будуть направлятися всі доручення, пов'язані з кримінальними провадженнями, але це буде жорсткий контроль саме за професійною роботою. Якщо цей пілотний проєкт в 6 регіонах якось добре себе проявить, то будемо працювати, мабуть, в подальшому і по всій Україні по цій схемі. Вінницьким адвокатам пропозиції колег видалися неідеальними. Якщо це буде цей офіс, є ризик того, що втратиться так само перетече, всі клієнти перетечуть і всі справи перетечуть цей офіс, а потім уже адвокат буде досить залежний. Ризик втрати незалежності. Це проблема. Наразі пропозиції винесені на обговорення, і адвокатська спільнота має можливість вплинути на кінцевий результат. В багатьох країнах Європи, навіть в деяких штатах Америки, є така практика, що безоплатну правову допомогу надають виключно державні адвокати, які більше не мають права займатися своєю приватною практикою. Тобто така практика є, і у нас була можливість залишити свою модель. Але будемо так говорити, що ми не скористались саме через відмови і неякісне надання.
надання цих послуг. Уже є позови до Європейського суду на неякісне надання правової допомоги саме при затриманні. Вже є рішення. Вже є рішення. І от саме такі обставини змусили державу ставити питання таким чином. Сьогодні в наших силах справу ну таким чином настроїти, щоб навіть якщо є якісь обмеження, які вже нам диктуються Європейським судом, щоб ці обмеження мали мінімальний вплив на професійну незалежність. Такою можливістю захисники вирішили скористатися і одразу підготували письмові пропозиції. Крім того, працюватимуть над узагальненням практики, досвідом і здобутками ділитимуться із колегами. Проблеми, з якими громадяни звертаються до центрів та бюро надання безоплатної вторинної правової допомоги, різні. Серед актуальних – питання соціального забезпечення, невиконання судових рішень та сімейні спори, зокрема, щодо призначення аліментів. Виховувати та фінансово забезпечувати дітей – право і обов'язок обох батьків, навіть після розірвання шлюбу. Нерідко батько чи мати, які не проживають зі своїм чадом, ухиляються від їхньої моральної та матеріальної підтримки. Розв'язати спір можна в залі суду, адже законом передбачені аліменти як один із видів утримання. Аліменти – це обов'язок утримання у визначених законом випадках одним членом сім'ї інших, які потребують цього, проводяться або за згодою, або в судовому порядку. При розлученнях кошти виплачуються на утримання дітей. Порядок призначення аліментів передбачений Сімейним кодексом України. За рішенням суду найчастіше визначається сплата аліментів – це або відсоткова ставка, 1/4 або 25% на одну дитину. Також встановлений мінімум – це не менше 30% прожиткового мінімуму. Також враховується те, що коли боржник має нестабільний дохід, тобто працює на різних роботах, можливо, або десь підробляє, суд може вирішити більш актуальним стягнення в твердій грошовій сумі. Для цього виноситься рішення, таке ж саме, як і в попередньому випадку. Для цього, щоб рішення почало виконуватися, стягувач, тобто той, кому сплачують аліменти, повинен у суді отримати рішення, за цим рішенням взяти виконавчий лист, пред'явити його до місцевого органу виконавчої влади. До виконавчого листа додати також заяву про прийняття виконавчого листа та реквізити для сплати аліментів. Рішення суду видається на утримання дитини до досягнення неповноліття, до 18 років. Але найчастіше діти продовжують навчання після 18 років. Неважливо, чи це там професійно-технічний заклад, чи це вуз. До 23 років передбачено також законодавством, що батьки повинні брати участь у вихованні своїх дітей, в тому числі і оплачувати навчання. І утримувати дітей на період навчання. Тому, коли закінчується якби, термін виконання попереднього виконавчого листа, коли дитині виповнюється 18 років, мати чи найчастіше за все пред'являє цей виконавчий лист із довідкою про те, що дитина продовжила навчання, і на підставі цієї довідки рішення суду буде про те, щоб продовжити виплату аліментів до досягнення дитини на період навчання, але не більше, ніж до 23 років. Втім, до виконання свого батьківського обов'язку не всі ставляться відповідально. Нині ухиляння від сплати аліментів – справа звична. Мар'яна не отримує платежів уже рік. Я розлучилася зі своїм чоловіком, подала до суду на аліменти. От, є затверджене рішення суду, але вже на протязі року він не виплачує. В такому випадку, якщо не сплата аліментів йде більше, ніж півроку, ви можете звернутися безпосередньо до відділу виконавчої служби, написати заяву на ім'я начальника про те, щоб якось прискорити процес цей стягнення. По можливості державний виконавець, це входить до його обов'язків, зробить запит про офіційний дохід боржника. Якщо такий буде виявлено, державним виконавцем буде зроблено розрахунок заборгованості, який складає за період, коли не було сплачено аліментів. І направлено постанову на бухгалтерію підприємства, якщо він офіційно працює, і стягнення будуть проводитись на ваш картковий рахунок, реквізити банківського рахунку, який ви маєте пред'явити відділ виконавчої служби. У випадку, якщо він офіційно не працевлаштований і не отримує ніякого доходу, то якщо сума перевищує заборгованості як 10 прожиткових мінімумів,
то в такому випадку буде звернено стягнення на майно боржника, зокрема й нерухоме, такі як квартиру або рухоме, автомобіль і тому подібне. Я не без поняття, чи він офіційно працює, чи не працює він офіційно. Якщо ваш колишній чоловік, ви з ним не спілкуєтесь, немає ніяких контактів, відомостей про те, працює він на даний час чи не працює, у виконавчому листі має бути вказаний ідентифікаційний код. По ідентифікаційному коду державний виконавець робить запит в органи фіскальної служби про наявність в нього доходу. Справа в тому, що якщо він офіційно отримує дохід, то з його заробітної плати стягується податок. І органи фіскальної служби це фіксують. І можуть надати інформацію, де саме боржник отримує дохід. І саме на те підприємство буде направлена постанова про звернення стягнення із заробітної плати. Якщо виконавець не виявить ніякого доходу і майна боржника, то тоді стимулювати його працювати тим, щоб притягнути його до кримінальної відповідальності. Відповідно до частини 10 статті 74 Закону України про виконавче провадження, при наявності заборгованості по сплаті аліментів у розмірі, який сукупно перевищує суму відповідних платежів за 6 місяців, державний виконавець звертається до правоохоронних органів з поданням про притягнення боржника до кримінальної відповідальності за злісне ухиляння від сплати аліментів. Боржник, який злісно ухиляється від сплати аліментів, може бути притягнутий до кримінальної відповідальності. Для цього вам необхідно звернутися в відділ виконавчої служби. Виконавець вам зробить розрахунок заборгованості, з яким ви звернетеся. І за вашою заявою вам також нададуть довідку про несплату аліментів на протязі півроку. З цими документами ви можете звернутися в місцевий відділ поліції і написати заяву про притягнення боржника до кримінальної відповідальності. Відповідно до статті 164 Кримінального кодексу України, злісне ухиляння від сплати встановлених рішенням суду коштів на утримання дітей карається виправними роботами на строк до 1 року або обмеженням волі на той самий строк. Варто зазначити, процедура стягнення аліментів ніяким чином не залежить від того, одружені батьки дитини, розлучені чи ніколи не перебували в шлюбі. Наша передача добігла кінця. Наступна зустріч за тиждень. Не будьте байдужими і пам'ятайте, ви маєте право знати більше.